Ольга Колот, філолог, викладач, директор недільної школи імені Івана Вазова та ідейний натхненник вивчення болгарської мови в Миколаєві. Доброго ранку вам, пані Ольга. Доброго ранку всім глядачам, теж доброго ранку. Сьогодні ви для нас приготували баницю. Я так розумію, це ви самі готували чи десь купували? Ні, це я сама готувала, тому що тут не знайшла такої баниці, яку взагалі коштують в Болгарії. Дуже був короткий термін, тому що я зателефонувала і одразу потрібно було щось шукати. Так? Ні, взагалі тут не настільки можна купити ті продукти взагалі, які потрібні для баниці, тому сама готувала. І взагалі баниця для болгарина це таке дуже своє, таке, тому треба готувати своїми руками. Ніхто не краще не приготує, так? Ні, да, і про і ту страву, яку хтось приготував, мабуть, не так цікаво розповідати. Зрозуміло, так. Ну, будь ласка, розкажіть, з чим ваша баниця і взагалі, які не бувають? Взагалі, болгарська баниця печеться з бринзи, тому на перше, що і найважливе, це бринза. Але в нас це творог, сир. Потрібно розкатати дуже-дуже багато і дуже тонких таких коржей, 7-8, може і більше. Моя бабуся пекла і 12, і 13. Дуже тонких, потрібно, взагалі воно аж просвічується таке. І потім один на один і розкладати творіг чи бринзу, в болгарському варіанті це бринза. Болгари взагалі зранку рано виходять на роботу, коли йдуть, і там біля кожного магазину, біля кожної остановки є такі маленькі магазинчики, де продають гарячу баницю. Да, таку велику чи маленьку? Ні, вони маленькі шматочками, і взагалі маленькі банічки можуть продавати, і це дуже корисно і смачно. Ви розповіли, що баницю готують із дуже тонкого тіста, а я в інтернеті вичитала, що з листкового тіста. Ні, взагалі це дуже-дуже тонкі листи, там продають кори на навіть, да, вони вже не катають, вже не роблять так самі господині. У нас такого, мабуть, катають. Не можна ще їх придбати. Ні, наші можуть собі, там, може бути там якийсь кори, але це не так. Може не чимось замінити, якимись блинами. Лавашем. Там. Лавашем, так, да, мабуть. Лавашем, без смаку. Без смаку. А ці кори теж без смаку. Це соль, мука, вода і все. Треба скуштувати, щоб зрозуміти, що смак тут начинці. Чому наша баниця солодка? Тому що наші бабушки, наші тернівські бабусі, вони пекли завжди солодку, а в Болгарії ні. В Болгарії це солена, да. А взагалі, от щоранку болгари смакують баницю, чи ні? Да. Болгари, да. Ми, к сожалению, большому, да, на жаль, ми тільки на свята, і так ввечері десь на якусь там подію можемо пекти, а тому що це досить важкий труд, коли розкладуєш великі ті листи, а взагалі це дуже смачно. Ну що ж, я думаю, нашим глядачам вже дуже цікаво, яке воно в розрізі буде, так? А я так розумію, сметана нам для смаку також, так? Можна, да, куштувати сметаною, але я хотіла показати, що в Болгарії взагалі куштують з кислим молоком. В нас немає такого кислого молока, тому придбала сметану, щоб це більш-менш було схоже. А болгари дуже, дуже пишаються своїм кислим молоком. Це їх таке надбання. Воно дуже густе, дуже смачне і корисне. Тому там багато тих, хто живуть довго. Наш кефір, мабуть, точно не замінить кисле молоко. Ні, наша простокваша не замінить. То щось друге зовсім. Да. Ну, добре, тоді. У розрізі, яке воно таке розрізі цікеньке. От там у вас було, і оце так от воно і так і виглядає. Ось, бачите? Тримайте чуть-чуть. Отакі дуже-дуже тоненькі коржики з... Ой, ми вам зараз там поговоримо. Хотіла б допомогти мене руки. Оце потрібно куштувати, зрозуміло. Так воно не так цікаво і не так зрозуміло, що це. А ці коржики, я так розумію, ви також робили самі. Да, чи ви все ж таки купували? Ні, я не встигла ніде. Але я купую в Болгарії, коли хожу туди, я купую додому, тому що це і значно полегшує нашу роботу. Но наші бабусі, вони ще катають. Ще є ті, хто катає. Да. Я катала, але це не моє. Я зрозуміла. Давайте, поки я, мабуть, покладу трошки сметанки, так. А ви розкажіть, чим ще снідають болгари? Мабуть, не сильно відрізняється, так? Ні, взагалі болгарська кухня – це багато м'яса, багато овочів і
кисле молоко. Овочі і м'ясо вони жарять більше на грилі, не олії дуже мало вони коштують. А снідають тістяними цими продуктами. Багато баняці, взагалі все, що стосується тіста. Там кіфли, там булочки таке, це кіфли болгарською мовою. Теж зранку вони п'ють багато кави. Взагалі це цілий день вони п'ють багато кави. А зранку це, да, це кисле молоко, баняця або щось друге з такого лискового, можна сказати. Але це тільки так. Здається, зрозуміло. Ви щойно поставили маленький шматочок, а я вже відчуваю аромат ванілі, так? Ні, немає. Не було? Ні, ванілі немає, нічого, тільки творог, тільки коржі, да, такі. Ну, тоді я пропоную нам скуштувати. Пожалуйста. А ви також беріть? Ні, ви куштуйте. А чому? Ви ж не знаєте, яка вона вийшла? Ні, не знаю, вона була ціла. Ну, все одно, мабуть, цікаво. А ви потім за кадром, так? Так нечесно. Ой. Дуже цікавий смак. Такий солоно-солодкий якийсь. Так, да, тому що сахар тільки зверху. Я потім доїм. Тільки нікому не розповідайте. Добре, таке незвичайна страва. І, ні, начебто і солодкий, і солоний. Мабуть, якби не, трошки сахару не присипали, то воно було б солоне. Солоне, да, тому що взагалі вона солона. Але ми звикли, наші тернівські бабусі, вони завжди присипають трошки сахаром. Зрозуміло. Цукром. Це, ну, це таке наше традиційне. Я думаю, тепер наші глядачі точно запам'ятають, що таке баняця. Ну, сподіваюся. Це додому будуть всі інтенсивно катати коржі. Це не тільки ранкова страва, це ще й на всякі свята. На весілля і на, ну, на все, що є, ми катаємо, ми робимо баницю. І це для нас таке дуже цікаве і наше таке болгарське. Дуже приємно, що така болгарська цікава страва. Є в Миколаєві, можна також, бачите, сьогодні дізналися про те, що в Тернівці дуже активно готують баниці, так? Тут ще залишилися, да, бабусі, які готують баниці, які готують. А сьогодні смачні. Ще й українці будуть готувати. Так, да. Дуже сподіваюся, що це сподобається і українцям. Ну, Тернівка велика, тому я вважаю, що всі вже знають, що таке баниця. Ми на всі свята, коли тут щось відбувається, і національні меншини, і що, ми завжди готуємо нашу баницю. І спробуємо. Угощати всіх, пригощати всіх жителів Миколаївщини. Хто знає болгарця, ті знають баніцу. Зрозуміло. Пані Ольго, ми тоді вас відпускаємо, щоб ви могли спробувати нарешті, що ви приготували. Дякую. Я думаю, наші глядачі також запам'ятали, що це за страва така. Сподіваюсь вам. І всі будуть пробувати готувати. Я точно спробую. Добре, сподіваюсь.